Не дивлячись на те, що ми так і не змогли перерахувати гроші, вкрадені Януковичем за корупцію Верховної Ради до бюджету, не дивлячись за те, що силами проросійських елементів нашій державі наносяться колосальні економічні збитки, уряд домігся того, що в нас зараз є перевиконання доходів державного бюджету приблизно на 15%. Я дуже вдячний. Це одна із небагатьох прикладів, коли Міністерство фінансів підтримує соціальний закон, пов'язаний з підвищенням захисту всіх категорій військовослужбовців, починаючи інвалідність, загибель, в рази. Я хочу ще раз підкреслити, в рази. І буде соромно всій Верховній Раді, якщо ми зараз провалимо цей законопроект. Прошу всіх сконцентруватися, прошу забути свої наші міжфракційні якісь неузгодженості і всім залом проголосувати за цей закон. Прошу підтримати. Голосуємо. – 249 – за. Закон прийнятий.